Привіт всім! Хочу вас запитати, чи малювали ви хоч раз дерево? Ну, я думаю, кожний хоч раз в школі або в дитячому садочку малював. Так? Це класно! Можливо, інколи ви малювали дерево, а воно оточуючим було схоже на оленя або кактус. Ну, таке теж буває. Дерева бувають різні. І як в житті. Наприклад, величні дерева Волині геть відрізняються від лісів Харківщини. Дерева на Чернігівщині трохи, ні, не трохи, геть інакше, ніж маленькі, низенькі дерева на півдні, в степах чи біля моря. Вони різні, але всі вони наші, українські. А чи малювали ви дерево життя? Ні? Тоді мерщі, сідайте ближче, зараз все покажу і розкажу. Для роботи мені буде треба аркуш паперу, фломастери, чорний, коричневих декілька відтінків, зелені відтінки, трішки уваги, бажання створити щось нове і для душі. Для початку намалюємо стовп посередині нашого формату. Міцний, високий, кремезний – це наша основа, як скелет людини. А тепер у різні боки я малюю гілки. Ось такі, довгі, у різні боки. Гілочки можна одразу малювати з маленькими розгалуженими, або домалювати згодом. Я би умовно сказала, що ми малюємо дуб, бук, каштан, клен або в'яз. Ті дерева, у кого гілки широкі і розлогі. Таким деревом нам буде зручно зайняти композицію формату. Бо якщо малювати ялинку, то вона струнка і висока. В цьому випадку вона нам не дуже підходить. Чому? Згодом зрозумієте. А тепер я намалюю те, що буде на самому дереві життя. Це можуть бути овали, або сердечки, або просто кола. Це головні елементи нашого дерева, можна сказати, плоди дерева життя. Потім зрозумієте, для чого вони. Також можна обрати форму майбутніх листочків на дереві. Потренуйтесь і з'ясуйте, яка форма вам більше подобається. Тепер до роботи. Тепер згадуйте розвішування на ялинці новорічних іграшок. Так само і розташовуємо наші великі елементи – плоди дерева життя. Спочатку великі, потім середні, а потім геть дрібні. Я обираю форму писанки, форму яйця. То будуть всі наші друзі, рідні і всі ті, для кого ми бажаємо щастя. І кого хочу розмістити на своєму дереві життя. Малюю їх так, щоб були рівномірно розташовані по всім гілочкам і займали досить багато місця. А тепер малюю листочки. Листочки – то є бажання для всіх, кого ми малюємо на дереві. От скільки у вас бажань, стільки і листочку. Малюйте та промовляйте над кожним листочком. Миру, щастя, здоров'я, повернутися додому, побачити батьків, обійняти друзів. А тепер найсмачніше, моє найулюблене. Вписуємо імена тих, кого ви б хотіли розмістити на своєму дереві життя. Рідні, друзі, знайомі люди. І не тільки. Ось вони наші хороші. Тепер завжди поруч. І серед наших найкращих побажань. Настав час надати кольору нашому дереву. Впевнена, що воно має буяти силою здоров'я. Тож я обираю для свого всі відтінки зеленого і зафарбовую. Але це я обрала зелений. Ви можете обирати інші. Існують стереотипи, що дерево зелене, а стовбур коричневий. Але це не так. Погляньте, які бувають різні дерева. Коли у вас буде можливість, поїздіть по національних парках та заповідниках України. Ви побачите, яка різна та крута природа у нас в країні. Ось, до речі, є гарна відеоекскурсія про заповідник Асканія Нова. Подивіться після цього уроку. А тепер стовбур. Дивіться, я пропоную замалювати його світло-коричневим фломастером, а згодом на цьому тлі створити малюнок кори. Можна це робити лініями різних відтінків коричневого, а можна одним, більш темним за колір дерева. Яке класне дерево в нас вийшло! Супер! Тепер ваші рідні серед бажань любові і миру ще ближче до вас. Пропоную вам цей малюнок обов'язково зробити з кимось, з дітьми чи друзями. Згадайте всіх, за ким скучили, побажайте їм добра, надішліть їм фото цього малюнку або опублікуйте в соцмережі.
Хай це зробить ваш день світлішим і надихне вас на великі справи та нові проекти. Бо для українців немає жодної перешкоди. Це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.